ми знаємо, що для кожного працівника культури, як і для кожного взагалі працівника, потрібна увага. І ми хочемо, щоб люди зустрілися і поспілкувалися. Це найдорожче, мені здається, в цьому житті. Бо урочистості – це таке. Звісно, допомагає. Табло, звичайно, допомагає мені зорієнтуватися, коли підійде мій автобус. Мені набагато так простіше. Виявилося, що діти дуже чудово розуміють, причому вже з 10-річного віку починаючи, вони прекрасно розуміють, що таке корупція. Вчителька працювала у 23-й Рівненській загальноосвітній школі. У четвер на минулому тижні на роботі у неї погіршилось самопочуття. Вона підійшла і сказала, що дуже себе погано почуває, що із-за чого ми викликали швидку. Вчительку госпіталізували у інфекційне відділення Рівненської міської лікарні. У неї була підвищена температура, загальна слабкість, боліла голова і з'явилась блювота. Пацієнтці стрімко гіршало. Стан її на фоні адекватної інфузійної терапії і, в принципі, антибіотикотерапії все одно погіршувався, симптоми наростали і згодом в неї з'явилася висипка. І на другий день вона була переведена в зв'язку з погіршенням стану в реанімаційне відділення. Врятувати жінку не вдалося. Через два дні вона померла. Причина смерті – менінгококова інфекція. Небезпечна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом. Наразі епідеміологи шукають носія. Це ми обстежили близьких контактних в п'ятницю, а сьогодні виїхали наші спеціалісти, обстежують по школі учнів другого класу, де викладала ця вчителька. Введені певні обмежені заходи, там вологе прибирання, привітрювання, так само встановлений нагляд за контактними, тобто протягом 10 днів дітей будуть кожен день оглядати, термометрію проводити, шкірні покриви оглядати, ЗІВ оглядати, щоб не пропустити цю хворобу. Олена Фурман була вчителькою початкових класів. Кілька її другокласників сьогодні не прийшли на уроки, бо не пустили батьки. Бояться небезпечного захворювання. Зрозуміло, що деякі батьки з даного класу не привели дітей до школи, але ми зателефонували, щоб дітей привели. Так як медичними працівниками здійснювався огляд, і на даний час огляд проходить всіх учнів перших-четвертих класів. Тому діти всі навчаються і вчителі працюють. Медики просять батьків не панікувати. Мовляв, інфекція, яка спричиняє менінгіт, швидко гине у зовнішньому середовищі. Тому ймовірність, що хтось з дітей міг заразитись, дуже низька. Ця інфекція передається повітряним крапельним шляхом, але саме при близькому контакті, при чханні, при поцілунках, може бути, якби потрібно правильно і своєчасно дати медичну допомогу. Від цього саме залежить життя людини. Тому якщо правильно і своєчасно надана медична допомога, то людину спасають. Молодій вчительці Олені Фурман саме у день смерті виповнилось 23 роки. Педагогічний колектив сумує з приводу її загибелі. Вчителька молода і та, яка подавала великі надії, що це буде хороший педагог нової української школи. Колектив весь шокований і всі сумують, тому що це велика втрата. Прощатися з молодою вчителькою будуть завтра. Епідеміологи ж обіцяють до кінця тижня оприлюднити результати досліджень і, по можливості, джерело інфекції. Анна Цюк, Владислав Кругляк, новини Рівного. У певних колах існує думка про те, що наука сьогодні не потрібна. Це пов'язано з певними політичними причинами, переконаний вчений. Одна з яких – намагання держави позбавитися від Академії наук. Тобто в засобах масової інформації декілька років тому була досить потужна дифамація вітчизняних наукових розробок. Були такі проекти, як «Доктор Пі», фейковий проект, коли людину, що не є вченим, що не має наукового ступеню, видавали за фахівця, за науковця. У той же час наука в цілому не має певних рамок і кордонів. Про це також говоритимуть у рамках проєкту «Дні науки», зазначив наш співрозмовник. З радянських часів у нас залишилося хибне уявлення про науку. Не існує там української біології чи української хімії.
наука існує в межах великих міжнародних інституцій. Наука, сутність будь-якої науки в міжнародній взаємодії, в тому, що люди з різних куточків світу обговорюють різні питання, ставлять запитання одне до одного і до природи, якщо ми кажемо про природничі науки, і намагаються інтерпретувати здобуту інформацію так, щоб змінити цей світ. Водночас роль вітчизняних вчених важко переоцінити, незважаючи на те, що в цілому розвитку науки в країні приділяється зовсім неналежна увага. Українська наука знаходиться в досить важкому кризовому стані, але слід відзначити, що Україна в багатьох галузях, і в першу чергу це стосується найважливіших галузей 21-го сторіччя, біології і фізики, вона вийшла на міжнародний, на світовий рівень. І українські вчені з цих галузей знаходяться часто в міжнародних рейтингах на дуже високому рівні. Це стосується також не тільки фізики і біології, але й математики і інших дуже важливих галузей наукового пошуку. Цікаво і те, що говорити про гендерну нерівність у науці не доводиться, зазначає вчений. В науку прийшло чи залишилося в науці дуже багато жінок. Це пов'язано з декількома факторами. Перше, це те, що жінки в цілому живуть довше. По-друге, чоловіки досить активно мігрують з тих галузей, які перестають фінансуватися або недостатньо фінансуються. Це стосується і одеських наукових установ, підкреслює Володимир Немерцалов. Якщо говорити про Одеський національний університет імені Мечникова, то у вченій раді університету, і в вчених радах окремих підрозділів, зокрема біологічного факультету, починають домінувати жінки. Тобто у нас з 7 кафедр 4 завідують жінки. Це професори, спеціалісти в своїй галузі, і дуже добре, що вони з нами працюють і роблять свою справу. Втішає, що, незважаючи на кризу, сьогодні наукові кола поповнюються молодими кадрами, каже фахівець. Сьогодні вони думають у напрямку наукових стажувань, поїздок за кордон, беруть участь в міжнародних експедиціях, зокрема, із дослідження Чорного моря. І сьогодні варто зрозуміти, що наука – це насправді ключ до світу і в буквальному, і в переносному сенсі. Українська наука має вагомі досягнення і великі перспективи, впевнений кандидат біологічних наук Володимир Немерцалов. І в рамках Днів науки вчені мають намір говорити про це, висловлювати свої переконання, що допоможе дати новий імпульс розвитку різних галузей наукової діяльності. Начальник управління Держпраці у Чернівецькій області Іван Луцик розповідає, що протягом вересня цього року відбулась перевірка щодо дотримання законодавства з питань охорони праці та промислової безпеки, у тому числі безпечності експлуатації ліфтів. Загалом було виявлено 18 ліфтів, які працюють з порушеннями та мають неексплуатаційний стан. Головний державний інспектор нашого управління при проведенні обстеження даних ліфтів встановив, що не проведено технічних оглядів ліфтів, не проведено експертне обстеження, закінчився термін експлуатації, який зазначений у паспорті ліфтів. Тобто, згідно правил будови та безпечної експлуатації ліфтів, які діють на сьогоднішній день на території України, при виявленні таких порушень ліфти повинні бути заборонені до експлуатації, тобто припинена їх експлуатація. Володимир проживає на 5-му поверсі будинку, що на вулиці Головній. Він розповідає, що ліфт у його під'їзді знаходиться в аварійному стані і виходить з ладу по декілька разів на місяць. На день по 4-5 разів ламається. Двері визивають механіки, механік каже, що вибиває реле, що двері десь придержують і вибиває реле, щоб ліфт відключається. А немає такої неділі, щоб не ламався. А ліфт приходить, що люди мають частіше виходять на вулицю, то кожен день по 4-5 разів ламається. Заступник начальника департаменту житлово-комунального господарства Олександр Бурак розповідає, що ліфти, які функціонують у будинках комунальної власності міста, знаходяться у аварійному стані, а більше 300 із них потребують ремонту або заміни. Зрозуміло, що ніяких коштів у міському бюджеті не вистачить, щоб всі 300 з лишнім ліфтів замінити на нові ліфти.
І тому ми поки що працюємо в такому напрямку, проводячи експертне обстеження даних ліфтів. Кожен бюджетний рік ми закладаємо кошти на проведення експертного обстеження ліфтів. За результатами цієї експертизи формуються відомості дефектів, які на протязі певного періоду там усуваються, і після цього таким чином продовжуємо експлуатацію ліфтів. Микола Швець, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зупинок з електронним табло у Чернігові стає все більше. Проект стартував у жовтні минулого року. Тоді у місті з'явилося 5 пілотних табло. До кінця 2018-го планується встановити 34 табло, а на наступний рік – ще 45. Згідно з відповідною програмою на ці потреби управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради, у бюджеті передбачено 1,5 мільйона гривень. Пасажири задоволені таким нововведенням. В принципі, вещь. В принципі, це дуже зручно. Ти дивишся, через скільки хвилин буде транспорт. Нам це подобається, для нас це зручно. Зразу видно, який маршрут буде їхати і через який час. Я вважаю, потрібно це робити на кожній зупинці. Для приїжджих це дуже зручно. Приємно подивитись. Скоро зима. Там, де немає табло, є програма «Дозор». Там, де є табло, повністю все відповідає. Звісно, допомагає. Табло, звичайно, допомагає мені зорієнтуватися, коли підійде мій автобус. Мені набагато так простіше. Табло працює в системі GPS-моніторингу, яку з ініціативи міської влади і за кошти перевізників цього року мали встановити в громадському транспорті. Загалом у Чернігові близько 350 зупинкових комплексів, тож передбачають обладнати електронним табло близько 150 з них. Геть корупцію, скажи ні, корупція, вона має бути поміченою. Такими лозунгами росніють малюнки учнівської та студентської молоді. Громадська організація «Нівроку» ще у вересні оголосила конкурс на антикорупційну тематику. Діти віком від 10 до 16 років мали можливість подавати свої роботи у двох номінаціях – «Малюнок» та «Малі літературні форми». Під час наших зустрічей з дітьми, з молоддю, знаєте, такі досить цікаві факти були встановлені, хоча, в принципі, це не було передбачено нашим проєктом, але ми вирішили все-таки зробити такі, ну, спілкування безпосередньо з дітьми. І виявилося, що діти дуже чудово розуміють, причому уже з 10-річного віку починаючи, вони прекрасно розуміють, що таке корупція. І вони всі, коли їх питають, як ви це сприймаєте, перше питання от у всіх практично вікових категоріях – це було питання «несправедливість». Зі слів організаторів, до конкурсу долучилося 20 навчальних закладів нашої області. Ці твори, ці малюнки, вони звернені до нас, до дорослих, тому що це як докір нам, від яких залежить будова цього суспільства, як ми говоримо і що ми робимо. Тобто ніколи наші слова, наші дії не повинні розходитись. Переможців конкурсу оголосять уже 14 листопада. У Дніпрі одна з найстаріших домівок музичних геніїв країни відзначила свій ювілей. Міська академія музики імені Глінки відсвяткувала 120-річчя з дня заснування. З нагоди видатної події в закладі зібралися викладачі, студенти та місцеві посадовці. Міська влада постійно співпрацює з цим закладом. Введено кілька міських премій імені Корейка, імені Штогаренка. І викладачі цього навчального закладу отримали 8 і 2 премії відповідно від міського бюджету. В музичній школі з понадвіковою історією навчаються декілька сотень студентів з усіх куточків країни. Майбутні віртуози освоюють різноманітні рівні музичної майстерності. Закінчила в 2016 році фортепіано. Сюди перейшла зі своєї музикальної школи в 2015 році. Хочу закінчити коледж, потім поступити в консерваторію, теж по класу флейти.
Всі вони із задоволенням показали дніпрянам чарівний світ музики. Під час урочистостей гості закладу змогли насолодитись святковим концертом за участю найкращих колективів академії. Це праздничний концерт, тому виступає хтось не один, а ми повинні показати нашу академію достатньо широко. Всіх показати зовсім неможливо, але це те краще, яке ми отобрали, яке, звісно, об'єднано якимось змістом, содержанням. Я сподіваюся, всі повинні отримати удовольствие. Будемо старатися. Кожен день є достиження. Достижение чего-то к тому, что мы намечаем и идем. Слава Богу, у нас это получается. Это благодаря, в общем-то, хорошему заряду у ребят. Это благодаря тому, что коллектив трудится, не покладая рук. Ну и это связано с творчеством. Когда люди в творчестве, они, конечно же, отдаются полностью этому. Объектив, 27 канал. Смачно поїсти, прикрасу купити, ще й добре діло зробити. Цієї неділі у просвіті відбувся вже традиційний арт-базар «Штефкова валіза». І цього разу він був не схожим на попередні. Поміж розмаїття вже звичних дрібничок, прикрас та одежі, відвідувачі мали змогу скуштувати гарбузовий пиріг, смачні кексики та справжню закарпатську кухню. При цьому за символічну плату. Адже вся ця смакота приготована з однією метою – допомогти знедоленим чотирилапим. Ми вирішили допомогти собакам, які знаходяться на вольєрній перетримці. Це є лісокомбінат в Івано-Франківську. Там зараз на утримання 40 псів, яких доглядають волонтери і фактично за приватні там кошти утримуються. Але в зв'язку з тим, що йде зима, там є кілька вольєрів, які в принципі нормальні, але там по 5-6 собак. Тому ми вирішили докупити ще 2 вольєри для того, щоб їм там комфортніше було зимою, утеплити. До акції порятунку собак долучилися звичайні люди, хто приносив продукти, хто вже готові пироги та солодощі. Кожен бажаючий міг кинути у скриньку гроші і куштувати все те, що було на столах. Зігріти та нагодувати відвідувачів в акції взявся відомий шеф-кухар Дарвін Сиденьо. Він приготував цілий чан справжнього закарпатського бограчу і щедро частував ним всіх охочих. Каже, не вагався ні хвилини, коли отримав запрошення на участь у такій акції. Адже для здійснення задуму необхідно зібрати близько 40 тисяч гривень. Просили мене на той мати участь на цій благодійній акції. І я зразу сказав так, будемо робити, бо тому все круто. І це є підтримка для цієї тварини, яке не має де жити. І з того благодійне скуплюємо воляр. Організаторам та волонтерам благодійної акції «Добра справа для пса» вдалося зібрати за день 8 тисяч гривень. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402. День працівника культури у Слов'янську відзначали у новому форматі. Замість звичних урочистостей і традиційних концертів влаштували експрес-тур закладами культури. Близько 30 працівників цієї сфери відвідували колег, аби подивитись презентацію і взяти участь в різноманітних інтерактивах. Сьогодні ми о 10-й годині розпочали зі школи мистецтв, і потім ми кожні півгодини ми їдемо до своїх комунальних закладів, закладів культури. Там працівники готують короткі такі презентажки закладів, але це в такій формі цікавій, веселій. Серед учасників – Слов'янська школа мистецтв. Заклад підготував презентацію, що демонструє напрямки діяльності – гру на музичних інструментах, хореографію, театральне мистецтво. Ми ростім покоління. Будущее поколение. И, собственно, об этом мы будем рассказывать. То есть, чем мы занимаемся, чему мы их учим, немножко в шуточной игровой форме, так как и задумывалось изначально. Колектив Центру культури і довкілля, окрім запального танцю, підготував для колег по цеху лайт-версію квестів, що традиційно проводять із молоддю. На кожній з 4 локацій працівники культури виконували різноманітні завдання. Вони мають попрактикуватися у командній роботі, у насназі. Ну і ви бачите, що саме зараз, за ті 15 хвилин, які в нас перебувають наші колеги, вони отримують максимум задоволення і досвіду. Подібний формат святкувань відбувається вперше у Слов'янську. У подальшому на меті відділу культури продовжувати проводити такі інтерактиви.